Радий вітати вас, шановні земляки, у високому небі Лазірок, де Полтавський квітує край, поетична спалахнула зірка, сяє в ній дар Божий, слово грає, і любов, і ніжність, стріли гострі. Все знайдете в журналістському слові. На землі газдиня, а не гостя, бо все на світі починає із любові. Саме цими словами я і хочу розпочати творчий вечір. Все починається з любові нашої землячки, поетеси-піснярки Ніни Третяк. Все починається з любові. Ну, беззаперечна істина, все наше єство пронизує любов. Любов і як світле почуття між двома людьми, і любов до землі, любов до батьківщини. І саме любов, і так називається перша книга Ніни Павлівни, поетична книга «Все починається з любові». І от саме любов до слова, любов до людей свого часу привела Ніну Павлівну на факультет журналістики Київського державного університету імені Шевченка. І ви знаєте, мені поталанило навчатися з Ніною Павлівною в одній навіть радіогрупі. І потім на рідну землю повернулася, вона працювала редактором районного радіомовлення. Ну, нині ви всі знаєте, хто така Ніна Павлівна. Ніна Павлівна нині директор телестудії «Гребінка» і телестудії, яка популярна не лише в Гребінківському районі, а можу впевнено сказати, тому що багато родичів, знайомих живуть у сусідніх районах, і вони дивляться телестудію «Гребінка». Але разом з тим, із нелегкою, напруженою, складною, інколи, можливо, дещо у матеріальному плані невдячною журналістською працею, Ніна Павлівна і свою душу, свої думки викладала на папері. Писала поезії, писала для себе, для душі, для своїх рідних. Ну, а потім, буквально, як вона мені сама розповідала, от, якийсь рік лише тому, от чомусь осяяла її така думка, чому ж не надрукувати всі ці поезії? Ці поезії самі просилися на музику, на мелодію, тому багато сьогодні ми почуємо і пісень, зрозуміло, і поезії будуть у виконанні поетії Ніни Павлівни, і будуть пісні, звичайно, на її поезії. Отже, що того говорити мені? Краще ви послухайте нашу сьогоднішню королеву балу. Я запрошую на цю сцену. Ну, раніше ви знали її просто як професійну журналістку, а нині як поетесу-піснярку Ніну Третяк. Доброго вечора, дорогі земляки, шановні гості! Сердечно вітаю вас на пісенно-поетичному святі «Все починається з любові». Все своє життя, я стверджую, все в світі починається з любові. Багряний день і запашна земля, велике і мале в своїй основі, мов джерело струмує звідтіля. Мій дивосвіт ніким ще не відкритий, мій щирий дім на промені тепла, бажання чисте жити і творити, і долі дать щасливі два крила. Путів крізь бурі і осінні ночі, святинею скарбом пронести ясні дитинні материнські очі, криницю ласки, море доброти. Скарби душі – то цвіт її і сила. Пульсує думка, мов гаряча кров. Я зневажаю все життя безкрилість. Я прославляю все життя любов. Ви знаєте, від любові моїх незабутніх батьків розпочалося моє життя. Свою любов я передаю своїй родині, своїм дітям, своїм внукам,
коханому, своїй батьківщині, всім оточуючим мене людям. А добро відгукується добром. І сьогодні я особливо вдячна і хотіла б сказати слова вдячності людині, яка благословила на світ дві мої поетичні збірки. Це меценат, благодійник, людина великого серця і душі, голова обласного благодійного фонду від щирого серця, депутат Полтавської обласної ради Михайло Михайлович Кривошей. Ось із цього дякую. Здоров'я йому і всього найкращого. Ось із цього розпочалося все, як так. І сьогоднішнє дійство також. Прочитали мою книгу мої друзі, а в їх числі співаки і композитори. Поклали на мелодію, на музику, народилися пісні. Так що, дорогі мої, поспішаємо творити добро. Це покликання золоте. Поспішаємо творити добро, і добром воно проросте. Не чекаючи сходів ясних, засіваємо ниву зерном. Не чекаючи вдячних слів, засіваємо життя добром. А як я пишу? Я пишу просто. І водночас я пишу неспокійним серцем. Бо спокій мисль не росте. Щирим трепетом, принципом Герца, слово-словом вінок заплете. Пламеніючи, гріючи, гину. Та розкаяння втім не шкрибе. Я до ніг покладу України найсердечнішу частку себе. Дякую. І запрошую вас на пісенно-поетичне свято. Все починається з любові. Спасибі. Ой, який же кавалер подарував квіти. Та мій внук Іванка. Ваня, молодець. Він сьогодні такий усміхнений. У його бабусі сьогодні свято, поетично пісенне свято, все починається з любові. І на вам оплески, вам квіти, а ми продовжуємо. Так, дозвіл одержано, поїхали далі. Нелегка журналістська праця, знаю це не лише із книг, із розповідей, з газет, знаю це по собі. Знаю це по роботі моїх однокурсників, однокурсниць. І от буквально днями, 6 червня, всі ми разом відзначали День журналіста. Праця Ніни Павлівни і її колективу, завжди її особисто колективу, відзначалася дипломами, грамотами, багатьма відзнаками. Справді, а за успіхи в праці Ніна Павлівна у нас на районній дошці пошани. І я інколи навіть жартома кажу, коли приїжджаю до Гребінки, а ну буває так, що Ніни Павлівни десь немає, ми не зустрілися, я їй телефоную і кажу, я з тобою сьогодні бачився. Як мене не було в Гребінці? А я кажу, заходив до колишнього головного будинку, ну і нині до головного будинку, і бачив там біля головного районного будинку, ти посміхалася мені з дошки пошани. Ну а зараз я хочу запросити на цю сцену для вручення почесної грамоти Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України з нагоди Дня журналіста за самовіддану саме працю. Я думаю, що там саме так і написано, але зараз прочитають поважні люди, які запрошуються на сцену. Голова районної держадміністрації Василь Пісня і голова районної ради народних депутатів Валерій Зінченко. Шановна Ніна Павлівна, дозвольте привітати вас сьогоднішнім святом, з вашим творчим вечором. Та кількість людей, яка зібралася в залі, це, напевно, найбільше підтверджує те, що вас шанують, поважають, люблять. Люди, які прийшли сьогодні, розділяють з вами те, що ви пишете, те, що ви творите.
Я вітаю вас із цим, також хочу подякувати всім тим людям, хто ще раз допоміг випустити перші ваші книги, адже із них більшість змогла ознайомитися як кременчан, так і інших полтавчан, і не тільки полтавчан, з вашою творчістю. Я бажаю вам далі творчих успіхів. Надіюсь, що саме із вашої творчості ще знатимуть про нашу Гребінку. Бажаю вам тепла, добра, здоров'я, любові і творчих успіхів. Свято! Шановна Павла, шановні присутні, дозвольте щиро привітати вас із цим творчим вечором. Але це певна стежина в вашому житті, до якої ви довго йшли. Більше було кореспондентської такої роботи. Вона була плідна, вона була іноді рутинна, а поезія завжди десь залишалась в вашій душі. Я думаю, що за цими першими збірочками будуть іще і ще. А для цього творчі наслаги, злеті, щоб такі зали збиралися завжди. А для цього здоров'я, благополуччя і родину вам залишку. Спасибі вам. Дозвольте виконати ще одну почесну місію, вручити грамоту. Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення нагороджує Третяковину Павлівну, директора районної телевізійної студії Гребінка Полтавської області, за значний особистий внесок у розвиток та якісне становлення телебачення і радіомовлення та з нагоди професійного свята Дня журналіста, голова Національної ради Манжосу, місто Київ, червень 2013 року. А я поки вітаю ці статечні пани Ніну Павлівну, хочу висловити одне побажання. Ви знаєте, я так би хотів, аби 16 листопада, в День працівників телебачення і радіомовлення, ми ще, і Василь Олексійович, і Валерій Миколайович, вручали на сцені районного будинку культури Ніні Павлівні почесне звання «Заслужений журналіст України». Вона його заслужила, це точно. Адже таким чином би до когорти наших однокурсників збільшилось би вона заслужених журналістів України і їх би збільшилось у Гребінківському районі. Ну чому у нас тільки один чоловік є, а нам і жіночку треба? Ми згадували День журналіста, згадували, який чудовий колектив у Ніни Павлівни. Чудовий, а який красивий. Пауза. Чоловіки, уявляйте, який красивий колектив у Ніни Павлівни. Ви зараз побачите, зараз саме колектив телестудії Гребінка буде вітати Ніну Павлівну, вітати сьогоднішнім святим, можна сказати, вечором і, напевно, із професійним святом Дня журналіста. Будь ласка, дівчата. Цей творчий вечір – результат вашої натхненної батьківської праці. Ви успішно поєднуєте журналістську діяльність із творчим. І нещодавно побачили світ дві ваші найбільші вишивки. У віршах пісень перебулися радість і журба, людські долі, почуття і переживання. Вас щиро поважають колеги і шанують. І ви передаєте нам свій досвід і мені. Від районної доступу Гребінка ми бажаємо вам здійснення всіх мрій, творчих задумів і планів, невичерпної енергії, оптимізму, родинного затишку і сумства. Сусідився до телестудії Гребінка, адже я там теж інколи з'являюся в кадрі, тому я мав право на поцілунок. Ніхто мене тут не буде посуджувати. Ну і тепер уже свято у нас пісенне, творче, тому час переходити і до пісні. Самодіяльний композитор Людмила Мехедова у співпраці з Ніною Третяк створили неоку пісню.
Першою заспівалася лірична пісня «Білий сад навесні розквітав». За підтримки місцевої телестудії вдалося також створити кліп. І відеозйомки відбувалися на території мальовничого села Стукалівка Гребінківського району, де рясно, квітно, молодий яблуневий сад. Білим садом навесні розквіта, ніби біле весілля справляє. Збігли кращі добрі літа, а душа молода не збігає. Так, душа молода залишається з людиною назавжди, скільки б її років не минуло. Отже, звучить пісня «Білий сад навесні розквіта» у виконанні Наталії Мехедової.
за чудовий чарівний голос, як і загалом. І ідуть скільки квітів. Сюди, це мені? Ні, мимо. Наталі квіти, Наталі, незвичайно, хіба чоловікам та ще таким, вибачте, і з такими жатівськами квіти пасують, уже їм квіти не пасують. Так, Наталя чарівна, чарівна сама, як дівчина весна, але ми зараз, давайте на мить, доки готується до виступу, найцінніша, напевно, учасниця цього концерту, найдорожча, і їй треба серйозно підготуватися. Тому давайте на мить повернемося в зиму. Коли взимку Ніна Павлівна відзначала свій юний, можна сказати, ювілей. За роком рік відсікає січень, мов шматки людяної брили, та дорога постійно кличе, бо не все на землі зробили, ще не все мікрофону сказано, і поезії серцем пишуться. Треба внуків зігріти казкою і весною спиніти з вишнями, а у пам'яті вуз шевченківський, наша група маленька радіо, наші зустрічі серцю щемно так, неспокійно, бентежно, радісно. Ювілеї йдуть і множаться, і солодкі слова, як патока. Будем жити, бо ми ще можемо і любити, і сміятись, плакати. Будем жити, бо сонцю в небі довго нас іще осявати. Роки йдуть, та я знаю твердо, не для того, щоб їх рахувати. І от зараз на цю сцену вийде дівчинка, якій роки рахувати дуже просто. Їх можна порахувати на маленьких пальчиках двох рук. Отже, запрошую на сцену школярочку, внучку Ніни Павлівни, Софійку Пісню. Вона хвилюється трішки, підтримайте її. Щастя, якого кольору, питає дитина твоя. Щастя яскравого кольору, сонечко в небі сія. Щастя якого кольору, запитує милий твій. Щастя рожевого кольору, кольору райдушних мрій. Щастя якого кольору, знає матуся твоя. Щастя зеленого кольору, як предковічна земля. Щастя немає кольору, щастя веселкою гра. Серце підкаже, котрому співзвучна душа твоя. Оплески, оплески, оплески. А тобі, Софійчко, от тобі поки аплодують, я вам скажу, що якраз Софійчка ще легкоатлетка чудова. Я з нею вперше познайомився, коли вона на стадіоні пробігла як пісня і виграла у всіх. Отже, маючи таке прізвище, зичимо маленькій Софійці долі яскравої творчої пісені. І як продовження весняної теми ми... Тут уже нас дівчинка була, ну, маленька, справді, така весняночка. Пісня «Сивий туман». Дійсно, як квітне бузо, особливо, коли його багато, то ніби бузковий туман оповиває все навколо. Бузковий туман полонив білий світ, бузковий туман молодих диволіт співається в пісні. Тож хай він також і вас полонить. Пісню місцевих авторів Людмили Мехедової та Ніни Третяк виконує Наталія Мехедова. Квіти залишилися? А то багато тобі подарували, квіти ще залишилися? Пусковий туман полонив цілий світ. Пусковий туман молодий диволі. Відчуття, коли врятували
Співали весняні струнки, посміхнувся в саду первоцвіт. Запашкідалися пуски, і запахи на цілий цей світ. Відспівали весняні струнки, посміхнувся в саду первоцвіт. Запашкідалися пуски, і запахи на цілий цей світ. Залишиться і ведучому якась, ну така хоч малесенька. Людмила Мігєдова. Ну, звичайно, я від більшим задоволенням поцілував би Людмилу Мігєдову. Ну що це, ви жіночка, і так її цілували смачно, а? Мені аж на сцені закортіло самому. Талановита земля Гребінчиного краю, ну і це й не дивно, адже всі ми пам'ятаємо, як ну, трішечки більше року пройшло, як ми тут у цій затишній залі відзначали, ну і тут, і біля могили Івана Павловича Гребінки відзначали його 200-річчя, нашого земляка, який і ліриком був, і гумористом, і байкарем. І на такій землі, звичайно, не можуть не народжуватись таланти. І от зараз я хочу запросити на сцену молоду поетесу, авторку поетичної збірки «За лаштунками душі» Марину Жукоданську. Будь ласка. Мікрофон. Не перший раз стою на цій сцені, але, мабуть, вперше хвилююсь саме так,
тому що коли мене запросили на творчий вечір Ніни Павлівни, я уявляла собі, що це буде така камерна зустріч, де зберуться всі свої люди, і де буде просто читання такі в форматі обговорень. І раптом я побачила цей зал, і насправді я приємно вражена, тому що це дійсно знакова подія, мабуть, для нашого міста, і, мабуть, не одна людина доклала зусилля для того, щоб вона відбулася. І я хочу сказати всім, хто до цього причетний, велике-велике дякую. Хочеться сказати, я довго думала, що буду говорити, але потім вирішила, що треба говорити те, що відчуваєш. І зараз хочеться в першу чергу подякувати Ніні Павлівні за те, що вона запросила на цю зустріч. Адже, я думаю, коли кожного з нас запрошують в гості, то виникає така думка, це означає, що окрім моїх всіх недоліків, які у кожного безперечно є, є якісь чесноти, є щось гарне. Можливо, хтось професіонал, можливо, хтось хороша людина, друг. Тобто я впевнена, що в цій залі немає випадкових людей, і що всі ви прийшли сюди щиро, і я впевнена, що Ніні Павлівні від цього дуже і дуже приємно. Тепер хочеться сказати щодо книги. Нещодавно почула, що говорять, що через кілька десятиліть ось такої книги вже не буде. Їх замінять електронні носії, а книга перетвориться на антиквар чи раритет. Я в це не хочу вірити, тому що, як на мене, книга має велику магію. І от зараз ця книга, яка в мене є, тут є турботи, тут є любов, тут є емоції людини, яка писала ці твори. І мені здається, це фантастично. І я вітаю Ніну Павлівну з тим, що в неї є книги. Це чудово. І хочеться побажати кожному з вас, аби ви їх прочитали як завгодно, може поспіхом, може натхненно, може повільно, смакуючи, розтягуючи. Я впевнена, що кожен знайде для себе тут свій вірш. Тобто вірш, який особисто для вас буде близьким і зачепить якісь струнки в душі. Мені б цього дуже хотілося вам побажати. Творчий вечір називається «В житті все починається з любові». І мені чогось, як продовження, спадає на думку ідея теж нашого талановитого земляка Григорія Сковороди. Він сказав так, що усе проминає, але наприкінці всього лишається любов. Усе проминає, за винятком Бога і любові. Тому я хочу, щоб любов жила в серці кожного з вас. Любов велика, любов неосяжна, любов проста і любов кохання, адже це дуже і дуже важливо. І з цієї збірки, яка називається «Мій мікросвіт», я хочу прочитати один вірш. Я не буду довго говорити, чому саме на ньому я зупинилася. Просто скажу, що цей вірш – це пам'ять про дуже дорогу мені людину, мого батька. Саме тому я прочитаю його. Він називається «Вклонітись українцю». Спечалена земля, журба повінця, стяг синьо-жовтий низько майорить, не стало Україну українця, його через віки не повторить. Прибудуть інші, кращі, а чи гірші, покаже час, що невблаганно мчить, але такого вже не буде більше. Його любов'ю вже не відлюбить, не відстрадать болінням за свободу, не затулить собою цілий світ, коли на груди зболені народу посипався атом, як вишневий цвіт. Він не сховався у лиху годину, він гідно жив наперекір біді,
І першим став на захист батьківщині, як побратимі духу молоді. Прощальне слово, голосні промови він не промови поважав. Діла і сутність вся його в першооснові служінням людям і добру була. Куйовдить вітер золоту чуприну, впокоїлись турботи і жалі, останній путь великої людини – вклонітись українцю до землі. Дякую. Ну, ще мені пам'ятні, я хочу, не пам'ятні, відійдіть, будь ласка, дуже щиро вам дякую. Спасибі, бо я прийшла без квітня, але прийшла з вашою книжкою і своїми враженнями. І вам я не впевнена. Ні, я більше не буду затримувати час. Просто хочеться побажати вам особисто. По-перше, якомога більше натхнення. Гарних людей, таких, які вас надихали. Неважливо, чи це друзі, чи це випадкові перехожі, чи це хто завгодно, незнайомці навіть. Якщо вони вас надихають, хай їх буде багато в вашому житті. Хочеться ще побажати вам долати сумніви, тому що я впевнена чомусь, що у вас, мабуть, як і в кожної людини талановитої, ну, під талановитою, я розумію, людина, яка продукує щось нове і вкладає туди душу, то у вас виникають сумніви. А раптом це вже було, а раптом всі мелодії співати, стихи всі написані, я думаю, це не чуже. Долайте це. Я розумію, що буває, але переступайте. І йдіть далі. Натхнення вам великого і невичерпної великої любові. Оплески Марині Шукотанській. Ще одній представниці співочого та талановитого Бебінщиного краю. І із приємністю прочитаю вірш Ніни Третяк «Рідному куточку». Мені без тебе, рідний мій куточку, як воювати в полі в одиночку, як льотчику лишитись без польотів, пташині без крила, джолі без сотів, як дерево засохнуть без водиці, як невичерпні помаліть криниці, як у покорі гордому прожити, як без любов'я долю сторочити. Мені без тебе сумно і ніяко, без тебе почуваюся двояко, живу і не живу на повну силу, бо залишився там куточок милий, як найцінніший скарб мого коріння, що проростив мене свого насіння, що для польоту дав снагу і крила, і залишив навік тяжіння силу. Кожен із нас пам'ятає свій, звичайно, рідний куточок і може повністю сприйняти ці чудові слова і для себе. Подібне до ясної зірки моє село, мої лазірки, освідчувалася в любові до рідного села Ніна Третяк. Рідна земля, як совість душі кожного із нас, рідне село барвінком перевите, з пахучими первоцвітами та золотими житами і з вічним материнським чеканням. В серце авторки все це втілилося в пісню «Село, моє село», яку виконує Наталія Мехедова. Не стану на лінії,
Ручки, оплески Наталі Мехедовій. Я ніколи не знав, що Гребінківщина – це район підлекарства. Я чомусь думав, що тут іншим займаються землеробством. Виявляється, тут підлекарством займаються, оскільки квіти тут просто не закінчуються. І це дуже добре. Зараз невеличкий, перед тим, як надати слово наступному творчому колективу, невеличкий такий ліричний відступ. От для мене далеке зарубіжжя починалося саме з Драбова. Так, у моєму далекому-далекому дитинстві для мене завжди радістю було поїхати до моєї рідної тьоті Соні, світла її пам'ять, яка жила на станції Драбів, ну з автопарком, хто з Драбова може знає, з автопарком, відразу тоді називався радгосп, я знаю, що листівки приходили радгосп Петровка. І от для мене Драбів, я ж кажу, це було таке моє перше далеке зарубіжжя. І коли ми туди приїздили, і коли сідали співати, моя мама, тьотя Соня, тьотя Галя, вони на голоси не розкладали, вони просто казали, мама моя, як старша, казала наймолодшій, Галько, ти сьогодні тягнеш. І коли вони починали, і їхні чоловіки, звичайно, також, коли вони сідали, от їх шестеро було, це, ну якщо по-науковому, це, напевно, сікстет називається, так? І от вони починали співати, і коли вони затягували, у мене так не вийде. Ой, ля, гиля, гусоньки настав. І так далі, коли це все починалося, то я зрозумів, що вміють співати і у Гребінці, і в Драбові, і ми зараз пересвідчимось. Адже сьогодні до нас завітали учасниці народного фольклорного ансамблю обрядової пісні «Свашечки» із села Вишневе Драбівського району Черкаської області, керівник Ольга Компанець. Доречно сказати, що ці чарівниці пісні об'їхали з концертами майже всю Україну. Вони бажані гості на будь-якому пісенному святі. Сьогодні вони вперше. Ну, я здивуюсь, чому це вони вперше на сцені Гребінківського районного будинку культури. Ну, вони, напевно, чекали, що до 200-річчя Євгена Павловича Гребінки районний будинок культури виглядає так, як йому належить. І тому вони вперше завітали на сцену. І ще й тому, що у них творча, десятиліття пов'язує творча співдружність із телестудією Гребінка і особисто з Ніною Третяк. Отже, до пісні та слова запрошується лауреат всеукраїнських пісенних конкурсів та фестивалів народний фольклорний ансамбль обрядової пісні «Свашечки», керівник Ольга Компанець. Хороші гості в хаті.
вбрання. На небі багато яскравих зірок, але сьогодні серед нас найяскравіша. Море складається в безліч краплинок, але сьогодні серед нас присутні найкрасивіша. Щиро і сердечно вітаємо вас, Ніна Павлівна, непересічною подією в вашому особистому житті. Як людину з маку в області, в районі, не тільки чистерними глядачами та слухачами, а й усіма поки торкнувся до вашої поетичної творчості. Ваші передачі міцно ввійшли в побут тисячі людей, як світлий сонячний дарунок. Ми, Саша, ще гордимося, що наша творча безкорисна дружба з вами і дружнім колективом телестудії є міцна. І триває вже багато років. І надалі будемо дружити в такому дусі. Ніна Павлівна, вітаємо вас в професійне свято День журналіста. І бажаємо вам найщирішого здоров'я, творчого довголіття, Божої благодаті на многі літа. Музичним дарунком від Сватича і від мене особисто будуть виконані пісні, мелодії, які склала сама на ваші вірші. Та хранить вас Бог! Тих не були сказати Сватичі, скрізь приходять із хлібом і сіллю. Тож ми приїхали до вас з цим вищим хороваєм. Прийміть, будь ласка, цей святий хліб. Результат творчої співпраці. Ансамбль виконує пісні на слова Ніни Третяк, музика Ольги Компанець, «Ой, Свашечко, Сватово» та «Журавлі». Браво! Коли в день
Аплодуємо народному фольклорному ансамблю рядової пісні Черкащини «Свашечки», керівнику гурту Ользі Компанець та співавтору пісень Ніні Третяк. Ніна Павліна, ми тобі також аплодуємо. Сьогодні до рідного Гремінчиного краю завітала наша славна землячка, молода українська співачка, солістка Національної філармонії України та заслуженого ансамблю Збройних сил України Ярослава. Зустрічаємо оплесками Ярослави, яка сольними концертами побувала в багатьох країнах і по всій Україні, обласних центрах, резервах, і завітала до нас на цю сцену, де починалися її перші кроки до перші концерти до її нинішнього високого відзнання, але я гадаю, що воно буде вище і ще вище. Будь ласка. Дякую. Доброго вечора, шановні земляки. Доброго вечора, Ніна Павлівна. Я дуже безмежно щаслива виступати на Гремінківській сцені, на творчому вечорі Ніни Павлівни Третяк. І як говорив Григорій Сковорода, якщо хоч одна людина скаже про мене гарне слово, значить я життя прожив не дарма. Ніна Павлівна, про вас сказано не одне хороше слово, буде сказано. І особисто від мене я хочу пригадати, коли у 5 років мене мама привезла із Рудки вперше на цю сцену. Я дуже хвилювалася, співала «Весняночку», і саме того концерту ви зняли і протранслювали на телебаченні «Гребінка», на телестудії «Гребінка». І саме відтоді почалося моє таке пісенне життя. Тож я вам дякую за підтримку, яку ви тоді нам дали, підтримали нас, повірили в мене як співачку. Спасибі вам за гарні пісні, які я виконую і нині. І многоє літа вам, Божої благодаті, і невичерпної такої енергії, натхнення. Нехай завжди Господь буде поряд із вами. Дякую. Слова Ніни Павлівни Третяк. Музика Руслана Білишка, пісня «Горнуся до тебе поглядом». Щастя моє, ти мій, ти зі мною, ти є.
гарячі оплески нашій земляці Ярославі і побажання їй. Ну, вона ще вийде на цю стелю, але і зайві побажання ніколи не бувають добрих творчих злетів. І піддивимося, що у нас далі. А далі у нас, давайте трішечки познайомимося із виконавицею пісень Наталією Мехедовою. Ну, ви то, напевно, всі її знаєте, але тут у нас у залі є багато людей, можливо, які і не з Реп'їнки, і не з Реп'їнківського району, а із столиці, а може передалі з Драгова, Золотоноші, Черкаси, т.д. і т.п. Отже, Наталія Мехедова, обдарована Реп'їнківка, випускниця Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, здобула вищу освіту вихователя дитсадка та вчителя музики. Я сам би був в групі. Наталія вже має досвід педагогічної діяльності вихователя дитсадка. З малечею працювати складно, відповідально, але надзвичайно цікаво. Бо вже в дитячому віці, це ми все знаємо, розкриваються здібності кожного з тих маленьких, хто тут були вже на сцені і хто ще буде. Наталя також із дитинства полюбила пісні і тепер приготуйтеся, зараз будемо аплодувати. Музикою, співом активно займалася з нею мама. Учителька музики в школі Людмила Миколаївна. Людмила Миколаївна, будь ласка, в залі підніміться, потім ми вас ще на сцену запросимо. Але от Людмила Миколаївна, то нам уже тут закидали, що ми не представляємо Людмилу Миколаївну, не цілуємо її. Ми, може, й хотіли б поцілувати, але тут жінки вже перші цілувати. До музичної школи наполегливо водила бабуся Алевтина Йосиповна. І ви бачите, як оцей все-таки турбота про Наталію, які гарні, як кажуть, результати дала. І тому зараз ви почуєте прем'єру пісні наших авторів, я ще раз нагадаю, Людмили Мехедової і Ніни Третяк, та виконавців Наталії Мехедової та В'ячеслава Романова «Багряним садом». Світло
На сцену, ну, звичайно, тут ми всі поаплодували, тут в залі аплодували, тепер на сцену буду запросити пані Людмилу Михедову, будь ласка, це вам зручніше, бо тут кабелів так багато, що... І, звичайно, творчий дует Людмила і Наталія Михедови, тому мікрофон. Вам... Дякую і ще раз дякую. Шановні гребінківці, шановна моя родина, кажу, щасливий той, у кого здорові діти, діти і живі батьки. Мамо, живіть довго, я вас люблю. Дякувати Богу, мені на життєвому шляху зустрілися тільки хороші люди. Є такі, які входять в наше життя, в наше серце, в нашу душу і залишаються там назавжди. Нам з Наталею пощастило, у нас вони є. Наша музична кар'єра з Наталею розпочалася з Гребінківської музичної школи. І особливу подяку хочете привітати своїх вчителів. Це Паляничка Лариса Григорівна. Я вона все. Однороженко Наталя Володимирівна, моя сама найлюбленіша вчителька музики. Будь ласка, опусти. І... Світлана Василівна Москаленко. Ми дуже вдячні викладачам, ми дуже вдячні музичній школі, які наші вчителі, які все-таки щасливі будучі своєї залишили в нас. І вдячні вам, шановні гребінківці, за підтримку. Я думаю, що з мене не останній раз тут на сцені. Всього найкращого вам і ще раз дякую. Дякую, дякую. Олена Миколаївна, що ж у вас по сценарію є, що ви квіти вручаєте, що ми дякуємо аранжувальнику Олександру Даньку. Вечір не завершується, але квіти треба вручити. Де Олександр? Олександр, будь ласка. І особлива подяка за допомогу та розуміння організатори концерту висловлюють директору районного будинку культури Олександру Ільчуку. Олександре! Ну, я розумію, що от кому поталанить одержати поцілунок. І не поцілували Олександра, а не поталанило. Що ж, напевно, мені зберігається цей поцілунок. І незважаючи на те, що аранжувальника вже букетом квітів нагородили, я розумію, що він ще буде працювати на своєму робочому місці. Зараз трішечки поезії. Поезію Ніни Третяк, пам'яті тих, хто перейшов моїм життям у вічність, виконує юна жителька селища Шрамківка Драбівського району Черкаської області Ірина Сім'яниста. І разом з нею виходять на сцену і вже вам добре відомі свашечки. Вони виконують пісню Інни Третяк, обробка Ольги Компанець «Щодо за гора». Але спочатку Ірина Сім'яниста. Ірочко, доцю, де ти там не хвилюйся, виходь. Вже як раніше солодко не спиться.
сюжети снів, туманних не збагнуть, калейдоскопом незабутні лиця, ночі зі мною діалог ведуть. Сни відганяю, та куди їм діться? У сни приходить мати молода, і ті часи залишились дітьми, де юну душу не знайшла біда. І що творили, і кого любили, бува краєчком проситься у сон, літає птиці, стомлені влетіли, і повернулись на пустий перон, де вже нікого відіграли ролі. Трагікомедії, пустий фінал, багато їх мою вірвалось долю, життям був розхистаний вокзал. Тепер вони у сни приходять в гості, лише на мить, не часто і не всі. А я живу нелегко і непросто, але живу у цій земній красі. Жінка молода,
дівчинкою українкою. Ой, кумбанка, я вас дівчинкою українка. Ой, кумбанка, я вас дівчинкою українка. Нещодавно і у вас в школах Гребінківського району, Гребінки, і в столиці, і по всій Україні відлунали випускні бали. Ми всі їх пам'ятаємо, я, наприклад, всі пам'ятаю, це було зовсім недавно, 41 рік тому. Але все це не забувається і ті чарівні однокласниці, і букети квітів, і чудовий запах матіоли, який п'янить, закликає, надихає на почуття, ну а які в 17 років почуття? Звичайно, почуття поваги, любові до рідної землі, до батьківщини.
Ну і, можливо, ще й до однокласниці, яка поруч з тобою була за партою всі тоді 10 років. Отже, зараз до вашої уваги саме пісня «Матіола». Автори цієї пісні Людмила Мехетова і Ніна Третяк не забули той запах матіоли, ті випускні вечори, які були у них також, і виконує цю пісню молода співачка Наталія Мехетова, яка свій випускний, звичайно, пам'ятає ще дуже й дуже добре, бо в неї він був, ну не так давно, ну принаймні не 41 рік тому, це точно. Наталю, будь ласка. У юність не вернусь ніколи, для інших час не поминить. І помені, що матіола, і серце просить любить. Раз тому стану, куди я не буду, і де мої 16 літ. Матіола на весь світ. У розтому саду, куди я не піду, і де мої 16 літ. На гори і піду, на долю молоду, за пахом матіола на весь світ. Виявляється, вона легкоатлетка.
Більше як вона декламувала, і як танцювали разом з нею юні. Дівчатка, де ви тут? На секундочку сюди вийдіть, на секундочку з своєю керівницею, будь ласка. Я записуюсь в танцювальний ансамбль. Ви зараз розумієте чому. Будь ласка. Так, виходьте. Я записуюсь в танцювальний ансамбль. Хто зі мною, чоловіки, погоджуєтеся? Оплески! Нещодавно відзначив своє п'ятиріччя самодіяльний пісенний гурт із села Роваї. Це сусіди наші, і я їм, ну, вони з Ніною Павлівною співпрацюють, а я на їх п'ятиріччя присвятив їм невеличкий такий віршик. Ви, сусідоньки, їм 5 років. Ви, сусідоньки, ще в дитсадку. Та я вірю, пісенний струмок у могутню берейде ріку і сягне фестивальний зірок. Отже, зараз на сцену вийде гурт сусідоньки з Короваїв. Перші пісні на поезії Ніни Павлівни Третяк вони виконали на презентації їх книг. І я був свідком цієї презентації і виконання їх пісень. Сусідоньки, ви де? Давайте, виходьте. Земля на світанку сріблиться у росах, зростає, міцніє. Повніє життям, земля зацвітає пшеничне колосся, даруючи пісню весняним садам. Буде хліб, буде й пісня до серця проситься, запропіниться косом щедра пісня моя. Пісня підемо люди, пісня людям лишиться, освячена серцем. Краща пісня моя. Так світло і радісно День Божий світає, весняне проміння цілує чоло, і серце високе від щастя співає, заповнює душу добро і тепло. Сонце всім простягає гарячі долоні, частину тепла свого я передам зернині, що зріє в правічному лоні, людині, пташині, квіткам і садам. Ці прекрасні слова належать чарівній жіночці Ніні Павлівні. Сьогодні ми вітаємо її із таким чудовим святом, із Днем журналіста. Прийміть щирі вітання від нашого колективу Ніна Павлівна. Чекати, бо зроду.
червона калина, зігріє єдина, єдина калина коло п'яниці. До віку мені буде сниться, а може ще й досі мене вигляда, як доля моя молода. Калина коло п'яниці, до віку мені буде сниться, а може ще й досі мене вигляда, як доля моя молода, як доля моя молода. Оплески сусідонькам, вони ще будуть на цій сцені. А зараз ми їм дякуємо, поки що вони підготуються.